Все ж таки керівники правоохоронних органів, так як політичні фігури, себе поводять не як керівники і професіонали, так власне поводять себе як в першу чергу політики. Ну на якій підставі одразу через 2 години, через 2 доби, без різниці, так одразу вішати ярлики і робити якісь одразу припущення. Це є робота, для цього є робота правоохоронних органів. Так, зрозуміло. Є для правоохоронних органів 2 годин, по-моєму, недостатньо, щоб є певні первинні результатами, правда? Значить, є певні первинні ознаки. Про це обов'язково мають показувати і говорити журналісти, бо це резонансна справа. Задача керівників правоохоронних органів організувати розслідування, швидке розслідування, спершу по гарячих слідах, так? А потім займатися оперативною власне роботою і так далі, і так далі, і так далі. І вийти вже з результатом, конкретним, з доказами, так? Зі всіма свідченнями і з тою версією, яка знайде підтвердження. Я вважаю, що так буде правильно. Вже неодноразово. Це, до речі, хіба якраз міністра внутрішніх справ Авакова, так, який любить на випадки, на будь-яку подію. Згадаємо трагічні події 31 серпня під парламентом. Так. Він через годину назвав всіх винних. До речі, слідство, ну, і суд не завершені досі. Перепрошую, вже минуло майже 2 роки. У мене до нього питання. Так що з вашими всіма версіями, ну, і висловами? Дмитрий, щодо цього, це не має бути так. Список от подобних таких вот ошибок, да, можно продолжать и продолжать, когда через 2 часа, 3 часа назывались имена, а потом все это заканчивалось тем, что, в общем-то, расследование и тому сводилось на нет. Я вам скажу так, у нас министр МВС, это очень важный момент, у нас министр МВС отвечает за безпеку, за забезпечення безпеки населення. От це найголовніше, що він має займати на сьогоднішній день. Може, у нас тому така статистика злочинів поповзла вверх, а розкриття вниз, так, що у нас займається більше політичними заявами, аніж конкретною професійною роботою і результативною. В першу чергу, цього вимагає суспільство.